Все використовую вельми концептуально. Так. Сюди. І сюди. І знову. Продовжуємо так само, просто що перейшли на праву частину. Чи може вона буде лівою? Звідки ми знаємо? І підтягуємо, де у нас тут. А, ось, аж звідси. О, яка здоровецька петля зараз буде. Малесенькі кроки до великої мети. Встань та йди до мети, та доведу до мету я, мамо, до мету. Старий анекдот. Йди до мети. Ось бачите, що далі, то більша петля. А на кожну петлю ми залишали буквально кілька міліметрів зайвої ниточки, просто не підтягуючи її до кінця. О. І знову файно є. Чому воно так тікає? Та що ж це таке? Так налаштуєш? Іначе б, ну ось, будь ласочка. А він підлаштовує. Хочеться десь закріпити. Це програма трансляції Ютуба. Хочеться десь закріпити, що не змінювати параметри камери. Що якщо я налаштувала на саме яскраве, на саме таке, то нехай так і буде. Але ж ні, вони змінюються. Я навіть помітила такий момент, що які б ти ручні налаштування не ставив там скрізь, що тільки ручне налаштування у налаштуваннях телефону, в момент трансляції це все перехоплюється оцим додатком YouTube. І нічого не можу діяти. Воно буде таке. Саме через те, що в мене яскравий манікюр нині, воно буде таке приглушене все інше, задля того, щоб не був занадто яскравий манікюр. Пробачте, друзі, такий момент. Але ж знову таки, майстер-класи, всі записані, всі посилання під відео, і під короткими відео, і під трансляцією. Кому треба подивитися, запрошую. Там безкоштовно і коротенько. Все для вашого комфорту. Знову підтягуємо, але тут вже краще видно. Ось тут так само, через дві.